Вітаю в ефірі «Бекстейдж особистості», гостя програми, заслужена артистка України, актриса театру і кіно Наталія Половинка. Наталія Половинка народилася 27 липня 1965 року. Лауреатка Національної премії України імені Тараса Шевченка. Заслужена артистка України, актриса театру та кіно. Закінчила Львівську державну консерваторію імені Миколи Лисенка. Стажувалася у центрі Єжи Гротовського в Італії. З 1988 до 2007 року акторка та музична керівниця театру імені Леся Курбаса. У 2010-му Наталія Половинка створює Львівський муніципальний, театральний, художньо-дослідницький та освітній центр «Слово і голос» і стає його художньою керівницею та акторкою. Та десь недалеко і так наш збили. Мій син був льотчиком. В ході операції був застрелений український льотчик зі збитого Ан-26. Вітаю. Вітаю. Хочу розпочати з теми фільму «Мати апостолів», адже ця стрічка отримала аж 3 нагороди на 10-му Нью-Йоркському міжнародному кінофестивалі, серед яких і за найкращу жіночу роль, яку отримали саме ви. Що значить для вас така нагорода, що значить для вас роль, яку ви зіграли? Це дуже важлива роль в моєму житті. Знаєте, Сергій Проскурня, який недавно відійшов, він якось подзвонив мені буквально перед тим, за 2 тижні, перед своєю смертю. Він подзвонив, каже: ти знаєш, я так тобі хочу подякувати за цей фільм, і є такий секрет, який я хочу сказати тільки тобі. Ти робиш кожен крок, він сказав, як наступний, незалежно в якому жанрі, з ким, де. І я не знаю, чи хтось це бачить, я це бачу. І ця роль – це от наступний крок на шляху, який ти прийшла перед цим. І я взагалі дуже хочу ще з тобою серйозно поговорити про це все. І ми з тобою зустрінемося. І пішов. А тут я хочу сказати, так, це дійсно наступний крок. І якось, знаєте, так ніби життя тебе вже підвело до такої ролі. Тому що в ній мусила зібратися і моя така доля, людська доля, досвід життєвий, і акторська, бо я зіграла вже до того часу кількох матерів, тобто я зіграла матір в фільмі Нікона Романченка «Тера» або «Поза зоною», довга версія «Тера», коротка «Поза зоною», де мама їде шукати сина, але там без воєнних дій. І врешті-решт він озивається, він відповідає на дзвінок. І зіграла матір в виставі «Вона земля» за Стефаником в Франківському театрі, де і стала співрежисером. А ця матір, вона вже так якби зібрала всіх мамів, тому що це мама, яка їде рятувати одного сина, рятує всіх, кого тільки змогла. І дуже важливо, що цей фільм базується на реальних подіях. І я зустрілася потім з льотчиками. Тобто це реальні такі були. Можна дивитися фільм і думати, що це якісь чудеса. Але віра наших батьків, і тата, і мами, вона вирятувала цих льотчиків. Це так і було. Так що у фільмі це правда. Як ви готувались до цієї ролі? Чи мали зустрічі до того? Чи все ж таки це було внутрішнє більше підготування ваше? Ви знаєте, Заза Богадзе писав сценарій з думкою про мене. І тільки коли почав писати, де взяв центральну героїною матір, тому що перед цим була історія льотчиків, йому фільм почав збиратися в ціле. От. І... Тобто він змістив акцент? Так. І десь, коли вже сценарій написався, він побачив фільм Нікона Романченка, де я граю маму, і він засумнівався, чи не буде це повтор, і взяв іншу актрису. І вони репетирували довго, вони готувалися, все як має бути, все було в них добре. І тільки врешті-решт не склалося. І він задзвонив до початку зйомок мені за 2 тижні. Тільки не відмовте. І я прочитала сценарій і сказала, звичайно, я не можу відмовити, і я радо зіграю цю роль, хоч це буде трудно. І ви знаєте, від початку, я вам єдине скажу, я готувалася тільки до фінальної сцени. Є
я знала, що все буде нормально. Я тільки не знала, як два акценти зіграти. І я готувала їх. От один – це така перша кульмінація, це коли вона дізнається правду, мама. Софія, героїня моя, називається. І фінал, коли вона приходить на це поле, де збитий літак. І оце я точно знала, що я не придумаю наперед, як грати. Що я просто готувалася так, що я просто видивлялась, чекала, питала. Просто питала, як ти маєш бути зіграна ця сцена, як ти маєш бути. І є, знаєте, і коли я так довго розказую, бо це такі... Це внутрішні якраз моменти пережиття. Той бекстейдж, про який ви кажете. Спала я дуже мало під час зйомок, бо доїзд був довгий, потім знову тебе рано забирали, щоб довести до майданчика. І доводилось досипати вже там в машині, спала по 3-4 години. 4 – це було вже максимум, це я вже виспалась. І, знаєте, дали один день, в мене випав вихідний, між ніби як на екваторі зйомок фільму. Та. І я навіть це відео десь збереглося. І я отака ледь жива прокинулася і включаю мобілку і знімаю, як я граю цю фінальну сцену. Тобто я потім я знайшла, я вже забула це. І я досі не знаю, як її грати. У мене не з'являється ця картинка і не з'являється якась внутрішня така готовність, знаєте. Тому що з одного боку ти нічого не можеш зіграти в цей момент, ти додати нічого не можеш, але в тобі повинно бути вже все. Все повинно бути в тобі всередині в цей момент. От, ну, повинна бути вся історія, як підсумок всієї історії. І ви знаєте, і тут приходить смс, не смс-ка, а ну, пост в Фейсбуці, моя фотографія і пост Зази. Як я щаслив, що появилася вона. Я не мог даже якось там, ну, представити, що мені так повезе. Тобто він дякує актрисі, яка знімається в його фільмі. І для мене це стало такою підтримкою, у мене з'явилася просто мегатонна сила. Я подумала, який мудрий режисер, як вчасно він відчув. Я взагалі дуже чую акторів. Він відчув, знаєш, і так ніби взяв просто і підтримав, сказав, все добре. Тому що ти ж не знаєш, як. Та завжди сумніви. Ніхто не говорить тобі, як. Ніхто тобі не скаже. Режисер після вистави тобі там може сказати, та, як зігралося, що. А тут все знято, і ні слова більше. І кожен епізод знято, ні слова більше. І тут я вперше я почула, що принаймні ми туди рухаємося. І мене настільки підтримало, що в той день я почула, що я зможу зіграти цю фінальну сцену. У мене з'явилася оця якась така внутрішня сила, щоб це понести. Понести цю фінальну. І чесно вам скажу, на цю фінальну сцену, уже коли ми вже знімали, то я запропонувала, кажу, Заза, давайте зробимо інакше. Просто в ту мить в мене з'явилася картинка, кажу, давайте отак зробимо. Заза каже, це буде занадто сильно. Це буде занадто сильно для публіки, він завжди дуже береже публіку. І я кажу, ну давайте знімемо. Якщо вам не сподобається, знімемо потім по-вашому. І ми зняли цей епізод саме так, цю сцену, і вона так і вийшла. Так утру найдеш і приведеш мені льотчика на базу. Командир самоліт від хутора відвела, тому сам не успів прийти. Він вже більше нічого не знімав, і після зйомок цієї сцени він просто підійшов, обняв, і ми всі отак ще підійшла гример, і вся група плескала. Це було щось неймовірне, бо спинився дощ, всю сцену йшов дощик, моросив. Після зйомок цієї сцени спинився дощ, і це таке поле величезне, там десь далеко пасуться корови, парує земля після дощу. І ми просто обіймаємося, хтось зняв цей момент. І взагалі, я за це дуже вдячна режисеру Зазі Буадзе і Олександру Земляному, оператору, якого поміняли десь на третій день зйомок, та на нього вийшли. І це було теж за це рішення вдячна продюсеру Дмитру Овечкіну. І... Тобто все склалось так, як та. Мало склалось. І ви знаєте, під час зйомок було так, що поєднулось твоє людське і твоє творче.
твої художні. Це найважливіше, особливо для актриси, яка має величезний багаж роботи на сцені як актриса в театрі, а це зовсім по-іншому. Чим вас так манило кіно і чи одразу вам давалося? Кіно мене не манило. Манило, Боже, купу друзів, гинув за кіном і гине мій чоловік, розумієте, купа коло мене людей, акторів, дуже хотіли в кіно. Я ні, мені дуже вистачало театру, виявляється, я дуже люблю, хоч потім я пішла з нього і зосередилась на пісні, створила майстерню пісні. І все одно я вийшла на театр. І нікуди ти не дінешся, тому що театр прекрасний тим, що в ньому відбувається квінтесенція життя. І ти можеш в театрі прожити оцю мить життя, оцю годину життя просто в кубі. Розумієш, тому що ти повинен чути все. І цей простір, і це світло, і дощ за вікном. І все ж таки, коли кіно прийшло у ваше життя? Прийшло пізно, коли я не змогла відмовитися від 2013 році, коли я не змогла відмовитися від сценарію, який мене просто полонив. І це був фільм «Брати. Остання сповідь», а сценарій написаний за текстом Торгні Лінгрена «Джмелиний мед». Геніальним текстом, який в мене буде досі. Це один з найбільших текстів, найвпливовіших текстів мого життя. І я просто не змогла через цей текст і зрозуміла, це неможливо не грати. Він каже, що ти різав ножем в його їгу. Без м'яса чи без картоплі того не проживеш. Що то таке має бути його? Брати, як оце ми з ним? Навік пов'язане одно від того самого поповіду. А одразу було комфортно? Чи все ж таки ось цей момент, комфортно, що немає ніколи репетиції? Не є. Тому що довкола дуже багато суєти. Дуже. Кіно це те, що довкола в тебе всі носяться, щось не складається, а там де щось не контачить, а там ще щось, а там стоп, бо сонечко не так зайшло і так далі. Це без кінця довкола паніка, а ти маєш бути центром вулкану і тримати оцю, берегти ту тишу, заради якої кіно й робиться. Я дуже пам'ятаю сцену в «Братах», таке сонечко сходить, зима, і ваша героїня сидить серед снігу з комп'ютером. Сюр такий. Чомусь мені от пригадується саме ось цей момент. Я дуже люблю Віку за оці такі суви, які вона деколи робила, дозволяла. Оцей сув в таку якусь іншу реальність. Оце теж такий момент. Я кажу, Вік, як? Отак з комп'ютером. Я кажу, отак в хусті, тому що сніг – це значить холодно. Отак в хусті, тому що вона з цим снігом, вона сама як сніг. Отак, так. Я так само з цим телефоном всі кажуть, так дивно цей мобільний телефон і каганець. Я кажу, так мало бути. Тому що це невідомо який час. І це всі часи разом. І хоч там посилка часова дається, коли наші полетіли на місяць, значить там, ну про це в фільмі говорять, як наші на місяці вже. Але тим не менше він якийсь поза часом. За це я його люблю. І я досі вважаю, що це один з найбільших українських фільмів. Найсильніше. В дитинстві ви мріяли бути акторкою чи таки співачкою? Тільки співачкою. Я хотіла бути тою співачкою, яка грає на сцені так, як Алла Пугачова. При тому, що я вчилася і в Ніни Матвієнко співати, я копіювала. А потім я всі пісні копіювала, виконувала один в один, як Алла Пугачова. Я думаю, що це добра школа для мене була. Але мені дуже подобалося, що її пісні граються, що це виникає кожна пісня як драматична вистава. Мислообрази, тобто. Кожна пісня в неї є драматична вистава, вона прекрасна актриса все-таки. Так що це такі мої перші вчителі, такі з соціуму, а дома вчителі – це всі мої рідні, бо мене всі співали, і я не могла не співати, це для мене було. Ви вчительської родини? Так. Та. Але тим не менше батьки співали всі. Так, звичайно, досі тато мій – це найкращий співак на світі. Чесно. Тому що в ньому є правда дуже велика. Така людська правда, яка зразу йде в голос. Це вже тепер рідко де почуєш. Але ви пішли вчитись в консерваторію, ну, вже після училища. Все ж таки по фортепіано, не по вокалу. Чому так? Тому що мама дуже переконувала. І потім і тата попросила, і тато вже мене став переконувати. То повпливали на вас. Вони таки дуже сильно переконали, що це не буде сім'ї, дитину, не буде життя, оці гастролі, оце закулісся, це не для тебе. Ти в нас така беззахисна, ти така ідеалістка. Як ти будеш жити в цьому житті?
І так от я пішла. Це ж музика. Ти ж любиш музику, так? Люблю, звичайно. І мені, ви знаєте, так мало бути. Мені дуже пощастило з вчителями. Я досі собі думала, що це найкраща дорога до акторства, отак вчитися, як я вчилася. У Наталі Максимівни Полудюк у Вінницькому музучилищі, яка була дуже строгою і давала мені дуже багато освіти попри музику. Тобто вона могла мене засадити просто в себе вдома, включати мені платівки одну за одною, відкрити мені шафу з альбомами отакими по живопису. І я ковтала всі ці картини, всі галереї. Я потім, коли їхала туди, то ви ж не вже не були такі гарні, як в тих альбомах. Знаєш, коли твоє перше враження. Так, це найголовніше. Але ж далі, так, ви залишаєте це, ну, тобто завершуєте, але переходите, їдете аж до Єжи-Гратовську. Це тому, правда? Що я вчилася в консерваторії в Марії Петрівни Тернавецької, вже покійної, царство і небесне. А це геніальний майстер, яка вчилася в дуже великих педагогів. Вона вчилася в Нейгауза і Мільштейна в Московській консерваторії, шляхетного польського роду. Найбільшого архітектора львівського Пьотр Тарновіцький, її батько. І вона мене вчила музиці як світобудові. І вона така актриса в житті, і в тому, що вона робить, вона справжня актриса. І потім, коли вона сказала, ну як ви могли залишити музику? І сказала, Марія Петрівна, ну ви ж актриса. І потім вона вже пізніше вона сказала, можливо. І потім вона вже цим хвалилася, що от моя Наталка от стала акторкою, і вона каже, що це тому, що я актриса, їй сподобалося. Але вона реально, вона була вся зрима музика. От Марія Петрівна Тарновецька – це музика, яку можна бачити. І від, напевно, від неї, я так думаю, у мене з'явилася оця мрія театру, як музики, яку можна бачити. Ви обрали дуже хорошого майстра. Єжи Гратовський дуже мав цікавий підхід і насправді захоплює, особливо тим підходом до індивідуальності, так, до зупинки моменту тут і зараз відчути. Людина в центрі Всесвіту. Оце людина як образ Божий, як щось найкрасивіше, що є в цьому житті. До цього він йшов все життя, тому він перейшов всі ці етапи, і це він передавав. І цю любов, так, я в нього взяла, можна сказати. Це теж залишається оця людина, яка стає зримою музикою і яка стає просто квіткою, яка проявляється на твоїх очах. Оце, так, це від Гратовського. Чи були перспективи залишатися там, залишатися так, за кордоном? Так, він запросив вже ж. Це була доля така, тому що він запросив двох акторів, мене і Олега Стефана, залишитися на рік стажування. А вони так робили, якщо ти пройшов місяць, потім тебе відбирають з цілої групи, когось лишають на рік, а потім, якщо ти рік проходиш, когось лишають на 3 роки і так далі, працювати вже в нього. Але це така доля, бо ми повернулися, і в ту ніч стався путч. Так, і всі гроші, які були на це виділені, лишилися в Москві. Олег Стефан писав акторам всім всесвітньо відомим, а я пішла по церквах. Мені здавалося, що отці мене зрозуміють, тому що це духовна практика. Фактично те, що він нас вчив, це духовна практика через акторську техніку. От, і ми не знайшли. Так що нас чекали 3 місяці і почали вже без нас. І це залишилося от таким отак на вдиху, але, можливо, тому він, я так прагнула все-таки цю дорогу йти і вже йти її сама, якось відшукуючи ці закони, які він вклав, які я сподівалася якось детальніше взнати в роботі з ним, вже відшукувати самі. Фактично, далі ви створили майстерню пісні, а вже згодом з'явився слово і голос. Оце все завдяки Гратовському, так. Завдяки тому, що я в нього вчилась і що я не поїхала. Чому майстерня пісні переросла в слово і голос? Тому що настала потреба вибору. Це був етап дуже серйозний, 7 років було майстерня пісні. І в якийсь момент постав вибір. І цей вибір зробила тільки я і Назар Романюк. Всі решта пішли в різні сторони. Дехто пішов в шоу, дехто таку знайшов серединну якусь позицію. А ми пішли все-таки, продовжили те, чим ми і займаємося досі. Це служіння слову і служіння пісні. Ну і зрештою ми випустили ще один етап – це роботу в театрі Леся Курбаса. Там теж був чималий відрізок, і ви не тільки грали, а й керували. Чому не залишилися там? Теж вже щось закінчилося для мене. Ви знаєте, я на той момент я розуміла. Затісно вже було?
Ні. Я страшенно люблю і любила людей, які там є. І Володю, і Андрія Водячкіна, і, як ми на нього всі кажемо, і Олега Цьону, аж до того, що він став моїм чоловіком другим. Але, ви знаєте, в якийсь момент я зрозуміла, що для мене пісня сама є драматургією. В пісні є все для того, щоб проявився весь світ. А в театрі Курбаса пісня була фоном. І тим, що заряджає драматургію якогось автора. А вона сама несе заряд такий, що вона сама повинна бути повноцінною драматургією. І оце мене вже поставило перед фактом, що я повинна... Я створила майстерню пісні, і я думала, що я буду займатися тільки піснею, поки не відкрию в ній драматургію. І, мабуть, в той момент, коли відкрився в ній театр, з'явилася, постала потреба слова і голосу. Плюс склалося так, що постала потреба, і за це я вдячна моїй мамі. Вона щодня мені дзвонила і казала: «Доця, треба щось створювати в Україні, бо ти багато їздиш по світі, але там не з'являться учні, які продовжать. Тобі треба почати думати, хто продовжить цю справу. Хай їх буде двоє, але хтось повинен оцей місток, яким ти займаєшся між отою старою традицією і цим світом сучасним, повинен хтось теж взяти, хтось понести». І так склалося, що тоді ми з Назаром, я з ним домовилась, кажу: «Назар, починаємо все спочатку». І ми пішли і почали створювати вже міський, муніципальний театральний центр «Слово і голос». Ну, і він діє, і діє активно, і бачу, гастролюєте. Хочу ще трішки поговорити про особисте життя. Зазвичай кажуть, що в актрис не буває простого сімейного життя. Є, слава Богу. І ви знаєте, я дуже вдячна за це. Режисеру, з яким я багато працюю, почали ми з ним працювати ще в театрі Курбаса, Сергій Ковалевич. І досі ми з ним співпрацюємо. Саме він мені сказав, що якщо ти робиш правильно, тобто так, як вже на сьогоднішній день я можу сказати, як тобі благословляється, як Богу угодно, якщо ти робиш в цьому керунку, то ніщо нічому не заважає. І все складається в одне, і все встигаєш. Він тоді сказав, і я в це повірила. Тому що поки я працювала в театрі Курбаса, у нас було складно дуже, бо спочатку взагалі не бажано було, щоб ти родив, потім не бажано було, звичайно, щоб появлялися діти. І, ну, хоча рятували все рівно один одного, тому що коли вже почали з'являтися там і в директора діти, то ми вже їздили на море, слава Богу, з дітьми. Їхали, наприклад, на фестиваль і брали дітей, то це вже був щасливий час, що ти не розділяєшся. Але до того було дуже складно, бо, ну, складно, знаєш, коли дитина плаче, а в тебе репетиції, ти не можеш її взяти в театр, вона в садочку не лишається. А ще це... коли чоловік актор і теж задіяний своїм графіком. Ну, тоді ще не був, коли Магнуся була маленька, ще в мене був чоловік Василь Половинка. І, ну, це було дуже складно. Чи коли, наприклад, театр їде в Америку, і Володя Кучинський каже: «Та Гануся вже велика дівка, все, відлучай і їдемо, тому що інакше театр не йде весь». А Гануся великій дівці в цей момент 5 місяців. Що ти роз... Ну, ньоня. Тебе розпилює навпіл. І, так, я зараз, коли в мене вже народилася внучка, то я стараюся щодня з нею бути, бо я ніби хочу компенсувати той час, який я не добула з моєю Ганусею. Власне, про цей новий статус, бабуся, як вам? Це таке щастя. Всі мені коли казали, я думала, ну, перебільшують, в цьому так багато такого романтичного. Ні, це в тебе вселяється сонце. Це вселяється сонце. І ти бачиш, просто ти бачиш ту чистоту і первісність, якою ти сам в суті своїй є, і ти вдячний, що тобі оці очі нагадують про це. І це щось неймовірне. І хочеш бачити щодня, як вона міняється, бо міняється щодня. І, слава Богу, живуть біля високого замку, так що наш замок. Тепер кожне дерево я знаю, кожен кущик я знаю. Переполовинюєте, так, час творчості і час з внучкою? Я зараз виділяю, так. Я виділяю спеціально час на це зараз. Так. Не підпорядковую творчості оцей час на цю дитинку, так. Але ви знаєте, відтоді, як оце Сергій мені сказав, це відкриття, почало дійсно так складатися. Коли ти робиш щось правильно, все якось складається в одне і не треба ділити. І навіть був момент, коли я робила виставу в «Солодку Дарусю», ми робили з Ростком Держипільським в Франківську, а тут захворіла моя Гануся, і вона дзвонить, плаче, температура, вертайся, мама, вона дуже-дуже за мною скучала.
вертайся зараз же, хоч вона з нянею, та і няню вона любила цю пані Оксану Дудкевич, яка дуже мені допомогла в цей перший етап життя Ганусі. І я кажу: доця, ми зараз з тобою, отаку, просто таку зараз по телефону молимося разом, і в тебе спаде температура, і все буде добре, а завтра я тебе забираю. Домовились? Домовились. Так. І ми з нею помолилися три рази, чи наш, три рази Богородиці Діво. Міряй, кажу, зараз же міряй температуру. Вона міряє, температури нема, але я їй пообіцяла, я вернулася, забрала. І вона тепер згадує це як такий дуже щасливий момент життя, бо це її навчило у цій силі волі. І потім вона була дуже щаслива, приїхала, ми доробляли Дарусю, і вона цю Дарусю дуже любить досі і слідкує за ними. Вони зараз в Жовтневому палаці її грають. І каже: мама, вони в тебе взяли все, що можна. Я кажу: добрі учні так і беруть, так і повинні брати. Донька не пішла по стопам. Вона пішла в медицину, вона захотіла навпаки. Знаєш, як часто буває в акторській родині? Оскільки потім вже я вийшла заміж за Олега Цьона, це двоє акторів, їй було забагато театру. Хоч вона така артистка. Ну, Олег каже: боже, яку актрису втратило наше кіно, коли вона пішла в медицину. Вона дуже артистична, причому їй це легко, вона дуже рефлексивна, швидка. От, але вона чомусь вибрала на противагу нам таку точну зону, точну медицину, де немає нічого такого, знаєш, або так, але приймається рішення так само великою мірою, ну, серцем, як і в акторстві. Доленосно, так. Як акторстві теж. Ти серцем приймаєш рішення. Та. Коли ваше серце відчуло, що Олег Цьона буде вашим чоловіком? Ой, не просто це було, бо ми, знаєте, як два артиста в хаті, це «Не приведи Господи» називається. От, і крім того, ми двоє дуже такі імпульсивні, ми двоє пристрасні, як люди. Тому це не просто приймалось рішення. На якийсь момент просто я його запитала: я тобі хто? І він назвав то і то. Я кажу: так, давай, візьмемо шлюб, щоб я вже не думала нічого. І ми взяли шлюб. Так що це було дуже спонтанно, швидко. Я вдягнула суконку з квітки невісти з моєї вистави, а він погнав в театр, вдягнув фрак, який теж був куплений театром для якихось там вистав. І ми таки прилетіли до отця, який от недавно помер, неймовірний отець, із церкви на Грушевського Покрови Богородиці. От, і він був екзорцист, і він такий, він нас вінчав і казав: Вінчав. Були наші двоє друзі, і потім раптом серед вінчання над нами корони. А він каже: ви якісь художники? Далі вінчає. От, ми кажемо: артисти. Він знову вінчає. Каже: театр Заньковецької. Ми кажемо: ні, театр Курбаса. Ми тоді ще були в Курбаса. Ага. Ну і так, знаєш, і всі бабці, які там рушничок бігом нам продали, бо в нас нічого ж не було. Там всі ці плачуть, стоять, думають: о, якісь такі старшенькі, так їх шкода. На їм буде щастя. Але це моя людина. Я чесно скажу, що я залюбилася в цьому, звичайно, як в актора. І я думаю, що я й досі. Я 90% люблю його як актора, але за тим сховано ця людська любов. Тому що чому я так люблю його як актора? Тому що він все бачить. Це з рідкісних акторів в світі і в Україні теж. От, з тих, знаєте, роду Бучми, роду Ступки, ця порода акторська, яка все бачить. Просто все бачить, все січе. І в якого гра складається з цього, що він бачить. Не з того, що він додає, знаєте, доважує в свою роль, чи там докладає, докручує, досмажує, дотискає зсередини. Ні, він не тисне зсередини, він все бере звідси. І тому він мій вчитель в кіно. Це треба обов'язково сказати, тому що він найгостріший критик і найбільший вчитель в кіно саме. Я щоночі, коли знімали братів, я щоночі йому дзвонила, радилася. От, і ті підказки, які він мені давав, вони всі спрацьовували. Можна сказати, що ваше життя – це є постійна творчість, це постійне мистецтво. І що навчання для вас значить бути в мистецтві? Це значить вибрати одного разу, вибрати, що на першому місці те, що йде на тебе, а не те, що йде від тебе.
І оте, що йде до тебе, воно все дарується. Це все Божий дар. І життя оце, і звуки, і пісні, і тексти, і режисери, і актори. Все. І якщо ти цьому служиш, у цьому, що йде до тебе, ну тоді воно і виникає як служіння, але якщо ти до нього, саме до нього зверне, його приймаєш і дякуєш, то це мистецтво. І тоді ти ще йому, звичайно, тут на другому етапі наступає ремесло, яке мусить, як казав Гротовський, для того, щоб стояти проти суєти світу, ти маєш бути компетентним. Так от, оця компетентність, вона обов'язкова. Та. А якщо, яка друга, та, чого зараз дуже багато? Коли ти вичавлюєш себе, коли ти хочеш оця так звана самореалізація, коли ти хочеш реалізувати себе, а звичайно, ти починаєш реалізовувати те, як ти себе уявляєш. Уявляєш ти себе завжди хибно. І завжди виходить таке агресивне. І тоді це для мене це не мистецтво. Що ж, дякую вам за таке щире, відверте спілкування. Бажаю, щоб мистецтво завжди було і завжди процвітало. Та може, та. Дякую. Та. Дякую за запрошення. І нагадаю, з нами була заслужена артистка України Наталія Половинка. Побачимося.